Питання. Питання. Радикальне питання. Радикальне, давай. Да, в яких моментах опозиція прислухається до президента? Де президент правий? Це перше питання до Олега Ляшка. Він в нашій студії. Олег Валерійович. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Гість нашої студії. Добрий вечір. Добрий. А, отак, да. Традиційно в червоному. Олег Валерійович. Краватка червона, як завжди, пасує. Фірмовий. Знак Олега Ляшко. Олег Валерійович, у нас традиція, ми на початку нашого ефіру заявляємо голосування для наших аудиторій. Да? Якщо будуть питання, телефонуйте Олег Валерійович в студії. І при цьому, де брати газ і вугілля? У нас шалений дефіцит, як і з газом, так і з вугіллям. Купувати в Європі ми пропонуємо так, домовлятися з Росією. Це ще один варіант відповіді. Чи видобувати? Олег Валерійович, ми пропустили цей момент, коли могли газ видобувати. Тепер ми можемо опинитися без газу посеред зими, кажуть експерти. Що робити? До Росії? По-перше, ми вже опинились без газу, і не тільки без газу, і без вугілля, і без електрики, і без газу. Взагалі без нічого. В такому катастрофічному стані, в питанні енергетиці, як сьогодні Україна, не було всі 30 років. А де ви брати? Ви задали там питання, три варіанти. Моя відповідь однозначна – своє. Видобувати своє, створювати робочі місця для своїх людей і забезпечувати повністю енергонезалежність країни. Але ж це аксіома, Олег Валерійович. У нас для цього є всі можливості. Запасів вугілля на 500 років, запасів газу трильйони років на 300. Крім того, не забувайте, що є же інші енергоносії. Це торф, це брикети, це альтернативні джерела, так звана. Але ж це питання не енергетика. Одного дня. Ми ж не можемо за одну ніч. Там Коболєв обіцяв у 2020-му 20 мільярдів. Тобто це років 5. Треба працювати активно. А Гройсман обіцяв нам ще в 17-му році програму 2020. За одну ніч. Ми постійно працюємо на, ну, колись, а от зараз. За одну ніч ми справді не можемо, але якщо нічого не робити, то нічого й не буде. А якщо посадить тих, хто обманув до цього, що вони будуть стільки видобувати, тоді наступні будуть активніше працювати. Як вам така ідея? Посадити їх треба, тільки газу від того, що ви їх посадите, не додається. Це питання... Хіба з переляку трошки, але не врятує. Ні, газ із переляку не береться. Для того, щоб в Україні був газ, туди треба інвестувати мільярди доларів у розробку нових скважин. І от задача влади не лякати когось, да, що газ заберуть, ще щось заберуть, бо навпаки тільки відштовхують інвесторів, а зробити все для того, щоб сюди інвестори йшли. Іноземні теж? Вітчизняні, іноземні, байдуже які. Хай приходить хто завгодно, приносить гроші, видобуває газ, і щоб Україна була енергонезалежна. Олег Валерійович, якщо цього не робити, ми сьогодні тратимо десятки мільярдів доларів за імпортний газ, імпортне вугілля, імпортну електрику, а далі будемо взагалі все трати тільки на те, щоб купувати імпорт. Хіба це правильна політика? Безумовно. Олег Валерійович, от Антон каже, чому не посадили? По-перше, посадили ті люди, які провели програму 2020 щодо видобутку власного газу, вони сидять, але вочевидь не там, де треба, а от пан Вітренко зараз очолює НАК «Нафтогаз України». Як ви думаєте, навіщо президентові пан Вітренко? І чому влітку, саме влітку, ми не займалися питанням видобутку власного газу і у тому числі вугілля, а зараз опинилися перед обличчям кризової ситуації дефіцитної? Для чого треба Вітренко Зеленському? Я думаю, що у вас є можливість самого спитати. Але я точно знаю, що такі, як Вітренко, не треба українцям. Тому що вони отримують мільйонні зарплати незаслужено. Навіть в світових найпотужніших компаніях менеджери не отримують мільйонні зарплати в доларах, коли абсолютно провальні результати роботи. Ви правильно задаєте питання. У нас на рахунках «Нафтогазу» було більше 2 мільярдів доларів. Де ці гроші? Чому ви на ці гроші не купили дешевше газ, коли вони коштували? Для того, щоб сьогодні не платити 5 мільярдів доларів за той газ, якого нам не вистачає. Де гроші, які зараз, місяць тому ми отримали від МВФ дармові 2 мільярди доларів? Умовно дармові, бо дармового нічого не буває. Там майже 3,2,7. Да, але де ці гроші? Чому ви ці гроші не інвестували у те, щоб закупити енергоносії. Де 3 мільярди доларів, які 3 роки тому Україна отримала по Стокгольмському арбітражу, коли виграли в Росії? Їх відправили на піар-акції Зеленського. І мамі Коболєва. До загального фонду державного бюджету. Звідти розікрали, щоб ленточки поперерізати. А в підсумку залишились без газу, без вугілля, без нічого. Я вам скажу, що кожна криза має імена своїх творців. От звідки взялася енергетична криза в Україні? Згадайте зустріч
зустріч Зеленського і Коломойського в президентському кабінеті 2 роки тому, в 2019 році. Якщо у вас є це фото, надіть, покажіть. Хай всі українці, глядачі, загадають цю зустріч. А я не пам'ятаю, що це за зустріч така була. Я зараз розкажу. Це до президентства? Ні, це вже це коли вже Зеленський став президентом. Одна із перших зустрічей, яку він провів у президентському кабінеті і своїм партнером Коломойським. Чекайте, але ж він тут... ось ця фотографія. Але ж він тоді зустрічався з усіма, як він казав, олігархами. Тільки фото ми бачили, виставили на сайтах президентському фото його зустрічі з Коломойським. Я стверджую, що початок кризи із оцієї зустрічі. Чому? Тому що Коломойському віддали в управління енергосистему країни. Коломойський – це партнер Зеленського, як ми бачимо із офшорних розслідувань. Коломойський перераховував Зеленському гроші. Міжнародні журналісти, 600 міжнародних журналістів стверджують, що це гроші вкрадені із Приватбанку і відмиті, через фірми Зеленського. І тому Коломойський і Зеленський – це партнери. Зеленський не зміг повернути Коломойському Приватбанк, тому що міжнародні партнери давили і сказали, що цього не можна. Взамін Приватбанку Зеленський віддав Коломойському енергосистему країни. З цього моменту, з 2019 року, Україна почалася масштабніша, і сьогодні ми споживаємо ці плоди, масштабніша енергокриза. Перше, державна компанія «Центренерго», яку менеджери Коломойський захопив у 2019 році. До 2019 року це була прибуткова компанія, через рік зайнування там грабежа Коломойського, ця компанія збиткова. Сьогодні на складах державної компанії немає вугілля, там ми ще повісилися у пустих складах. І Україна відновила імпорт електроенергії з 1 листопада із Росії, з Білорусі. Коломойському Зеленський віддав не тільки енергосистему, яку вони добили. Почитайте вчорашнє розслідування «Української правди», так зване «Велике дорожнє будівництво». А насправді мафіозний картель, де наближені фірми до Коломойського, до оточення Зеленського, за 2 роки стали мільярдерами на бюджетних коштах. Вимили звідти гроші і поставали новими олігархами. Тому імена тих, хто організував кризу в цій країні, кожен українець повинен знати. Це Зеленський і це його партнер Коломойський. А де НАБУ, Олег Валерійович? Де НАБУ? Де НАБУ? НАБУ повинно мільярди, які витрачають кошти платників податків, якраз розслідувати оці змови, доведення до банкрутства державних підприємств, і чому вони не роблять, це кожен має у них запитати. Олег Валерійович. До речі, ситуація із розслідуванням Панама, Pandora Papers, де журналісти викрили зв'язок і отримання коштів Зеленським від Коломойського, дає відповідь на одне просте питання. Чому за 3 роки президентства Зеленського Коломойський не вернув жодної копійки вкраденого долара із Приватбанку? Я нагадаю, Приватбанку за розслідуванням, міжнародним розслідуванням КРОЛ вкрали 5 мільярдів доларів колишні партнери, акціонери цього банку. Ще держава для того, щоб врятувати банк, бо там обслуговувалось 20 мільйонів українців, влила майже 200 мільярдів доларів. Олег Валерійович, ітого 10 мільярдів доларів потратили на те, щоб врятувати Приватбанк, банки, які пограбували його колишні власники. Питання до пана Зеленського. Чому його партнер Коломойський за 3 роки президентства Зеленського не вернув жодного вкраденого долара в Приватбанк? Я думаю, що відповіді на ці питання ми знаємо. Тому що Зеленський дозволив Коломойському добити до ручки енергосистему країни, тому що Зеленський дозволив Коломойському багатіти на цьому дорожньому будівництві, а насправді величезному грабежу бюджетних коштів. Тому що сьогодні Коломойський фактично головний бенефіціар і управлінець цієї влади. Сьогодні країною керує Коломойський, а всі інші виконують його команди. Отака Олег моя Валерійович. Думка. Ну, але не все коту масляна. В Коломойському держава винна 9 мільярдів кубометрів газу. Не віддали. Виходить, що не все так добре і не все в одні ворота, так би мовити. Хто сказав, що держава щось винна Коломойському? Не винна. Нічого. Шиш йому. Для Коломойського Україна це завжди була дойна корова, яку він навіть не годував, коли доїв. Доїв без перестанку кожну секунду 24 години на добу. А сьогодні вони її просто добивають. Тому що сьогодні партнери Коломойського прийшли до влади. І ми бачимо, подивіться опитування останніх місць. 100% українців спитали, ви стали жити гірше чи краще? 90% опитаних українців сказали, що вони стали жити гірше. Коли в цих людей спитали,
Які причини ви вважаєте, чому ви стали жити гірше? Що відповіли українці? 44% вважають, що вони стали жити гірше через корупцію влади. 33% українців переконані, що вони стали жити гірше через некомпетентне управління. Угу. Отже, 77% українців впевнені, що вони стали жити гірше через корумпованих ідіотів, які керують сьогодні країною. Олег, чекайте, не все одразу. Але ще чекайте, 12% українців у цьому ж опитуванні сказали про те, що вони стали, ці деталі важливі. Якщо але у вас є терпіння, ви дослухайте, будь ласка. Звісно, я тому, що дуже ви всі хочу обговорюєте рейтинги Зеленського. Мене не цікавлять рейтинги Зеленського. Мене цікавить, що думають люди про цю владу і головні причини, чому ми так живемо. Так от іще 12% українців сказали про те, що головна причина кризи – це ковід. Ковід. Чому ковід? Чому люди в лікарнях мруть від кисню? Тому що країною керують в лікарнях від відсутності кисню мруть люди. Тому що країною керують некомпетентні, аморальні, корумповані ідіоти, які вкрали гроші з коронавірусного фонду, перевели ці гроші в дорожній фонд, а з дорожнього фонду вкрали мільярди, набили власні кишені, а в Одесі, в Чернігові тих полумертвих людей без кисню возять. Але пан Данілов, секретар РНБО, каже, що це російська диверсія, що це росіяни проводять інформаційну війну щодо ковіду і проводять антивакцинальні кампанії, це каже Данілов. А пан Радуцький, чинник профільного комітету, називає брак кисню все ж таки саботажем. Тобто свою непрофесійність вони не визнають. Безумовно. А хто скаже, що він некомпетентний? Влада ж навпаки бреше. Чого влада хоче закрити ЗМІ? Чого влада, головна їхня сьогодні проблема, як знищити в Україні свободу слова? Щоб люди не знали правду. Щоб люди не знали причини криз. Щоб люди не знали, чому ми так живемо. Щоб люди не знали про корупцію влади, про нових олігархів, про офшори Зеленського і багато чого іншого. Те саме з короною. 2 роки корона. Вони розказують, що це якась диверсія. Диверсія в них в головах. Тому що вони за 2 роки не побудували ні одного кисневого заводу. Тому що вони за 2 роки не забезпечили у місцевих лікарнях кисневі відділення. І сьогодні, коли величезна кількість людей потребує цього кисню, вони кажуть, що кисню немає. Як це може бути? У 21 столітті люди помирають у лікарнях через те, що кисню немає. Вони надіяли, що влада про них подумала. Вони слухали казки про те, що виділили мільярди на боротьбу з короною. А коли дійшло до діла, виявилося, що напівмертвих людей возять по Одесі, тому що немає кисню у лікарнях. Це якими треба бути аморальними мародерами, щоб красти на житті людей, на кисні, на елементарному красти. Олег Валерійович, ну, уявіть цих нещасних, уявіть цих нещасних людей. Там ж одесит скупив всі балони, весь кисень, щоб продавати втридорога. Тобто в нас виходить, що антимонопольний комітет теж не дивився в сторону Одеси, коли там все це скуповувалося, а зараз реально звичайні українці стали заручниками того, що не влада скупила, а хтось приватний скупив. Відповідальність за відсутність кисню в українських лікарнях повністю лежить на владі, яка не підготувала лікарні, не забезпечила киснем, яка не подбала про життя і здоров'я людей. Це Віктор Ляшко? І саме тому, що країною керують некомпетентні ідіоти. Подивіться цифри. Ми перше місце в Європі по смертності від корони. Третє місце в світі по смертності від корони. В усьому світі людей хворіє більше, але помирає менше. А в Україні навпаки. Хворіє менше, а помирає більше. Тому що влада винна в тому, що в людей немає кисню, люди не отримують допомогу і вони помирають. Якими треба бути аморальними мародерами, щоб наживатися на житті і здоров'ї людей? Тільки на секунду. Ви просто зупиніться, да? От давайте забудемо про політику, про все. От уявіть на секунду оту швидку, у якій лежить 70-літня жінка чи 20-літній хлопець, яку перевозять цю нещасну людину, яка без ковтка кисня помре, яку везуть з однієї лікарні в іншу, возять по всій Одесі, щоб знайти її ковток кисню, щоб врятувати її життя. Ви уявіть цю ситуацію, які це страждання для тієї людини, які це страждання для медиків, коли вони бачать. Це фактично неприпустимі, недопустимі, взагалі неможливі речі. Як може людина помирати через те, що їй не дають кисню? Ви уявіть цю страшну смерть через відсутність кисню.
як ті люди в реанімаціях, коли від ковтка повітря залежить їхнє життя, їхнє майбутнє. І ми, і влада, хтось розказує, хто купив балони. Що ви розкажете тій людині, якій ковтка кисню ви не дали? Хто там купив чи не купив балони? Що ви розкажете її дітям, коли цю людину ховають через те, що вона померла без кисню, який ви не забезпечили, маючи 3 роки влади, знаючи, що треба буде кисень у тій лікарні, і приїдуть люди, яким ви повинні допомогти? Тому тут мова йде про абсолютно аморальні речі. Аморальні, неприпустимі. Я ніколи уявити не міг, що країною сьогодні можуть керувати настільки аморальні люди, типи, мародери, які наживаються на всьому. Вони кожну секунду, 24 години на добу крадуть наші гроші. Замість того, щоб 24 години на добу думати про те, як порятувати людей. У вас за спиною ми крутимо відео. Наша редакція недавно зафіксувала черги до київського крематорію. Дійсно, не те, що лікарі не справляються, а лікарні не справляються з тим напливом хворих, які зараз є. Однак, Олег Валерійович, влада каже нам про те, що вони людей просили приходити вакцинувати. Ще весною, літом, тоді, коли якось не дуже люди хотіли, да, не було черг. А от зараз, вже коли почали оголошувати червоні зони, коли вже у нас ми поблизу піку епідемії, люди вже пішли. І у нас черги біля центрів вакцинації. Можливо, це халатність оця наша, яка іноді проявляється. Чи це недовіра до влади і до вакцинації? Олег Валерійович, в чому тут проблема? Чи ми можемо якось ще виповзти з того, щоб померло не так багато людей, як зараз прогнозують експерти? Перше, це провалена абсолютно кампанія вакцинації, тобто переконувати треба було, переконувати. Але я не треба розказувати, що люди винні. В чому люди винні? У тому, що ви не забезпечили в лікарні кисень. І це ж не тільки в Одесі, це по всій країні. Минулого тижня в Чернігові наша команда радикальної партії, я дякую Метінвесту, які відгукнулися і привезли безплатно на чернігівські лікарні 30 тонн кисню. Якби не привезли, вже б з понеділка всі чернігівські лікарні так само б залишились без кисню. Так наша радикальна партія не в парламенті, ми не при владі. Цим влада має займатися, щоб у лікарнях все було забезпечено. І не кивати на людей, щоб вони не розраховували, що стільки буде хворих. Ваша задача – це конституційний обов'язок, життя і здоров'я українців. А самі дерибанять із коронавірусного фонду, згадайте, вивели гроші в дорожній фонд, мільярди, 30 мільярдів гривень. Забрали замість того, щоб побудувати кисневі заводи, щоб вакцини зробити, а не купляти імпортні вакцини і забезпечити повністю охорону здоров'я життя українців. Олег Валерійович, ви вакциновані? Безумовно. Давно? У березні місяці я отримав першу вакцину, у червні місяці другу, коловся ковішилдом народним. Тим, чим привезли, тим там, да, в принципі, чим привезли, тим і коловся. Не хворіли ще? Ні, надію, що не буду, дай Бог. Ні, після вакцини не так страшно там хворіти. Я вже і хворів, і вакцинувався. Ви агітуєте, щоб хворіти? Ні, нікому не дайте. Це я до того, щоб українці не боялися, що вакциновані теж хворіють. Просто набагато легше, аніж якби вони не отримали цю вакцину раніше. Бо вони ж чомусь вважають, що вакцина – це панацея. Ну, насправді ж ні. Вона просто захищає від смерті, від ковіду, і від шевелів, і ось цієї реанімації. Я дуже сподіваюся, що вакцина захищає, я в це вірю, але я скажу, що не дай Бог нікому хворіти. Нікому хворіти, так. Тому що дослідження показують складні наслідки від хвороб. І тому найкраще – це берегти себе, дотримуватися правил, які розказують лікарі. Дистанція, маски, руки мити, вакцинуватися і не експериментувати. Тому що хвороба дає і на нервову систему, і на сосуди, і на кров, і на розумову діяльність, на все. В нас тому чомусь бережіть себе. Великий антивакцинальні настрої, широкі. Чи варто в нас змушувати людей вакцинуватися, тих, хто не розуміє, що це потрібно? Я думаю, що кожен, хто не хоче вакцинуватися, просто хай подивляться, що робиться в реанімації. 98% людей, які помирають сьогодні в Україні, майже 1000 щодня, вони не вакциновані. Тому відповідь одна – вакцинуватися. Але, і не жити предрассудками і забобонами. Така ситуація опинилася, що лише кисню не вистачає у лікарні, а й тепла так само. Так. От ми з вами про це починали говорити. Є історії про те, як матусі забирають своїх дітей з дитячих садків, тому що діти перемерзають. Це через те, що на місцях не можуть компенсувати оцю різницю, яку обіцяє, що компенсує влада на місцях. Той тариф, який пропонують Європі, і той тариф, який пропонує влада місцевим, да? Центральна влада на місцях. Як ви думаєте, як можна вирішити цю проблему? Чи можна
регулювати питання тарифів в Україні? Обов'язково. Повна відповідальність влади за політику тарифоутворення. Перше. Друге. Абсолютно провалена підготовка до опалювального сезону. Коли нам уряд виходить, розумієте, виходить цілий прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр Зеленського. Виходить і каже, Україна готова до опалювального сезону. Йому сими же очі, а він каже, божа роса. Пусті склади, немає вугілля, ми відновлюємо імпорт російської білоруської електроенергії, а вони розказують, що ми готові до опалювального сезону. У нас дефіцит газу 5 мільярдів кубів, немає грошей, за що купити цей газ, а вони кажуть, що ми готові до опалювального сезону. Скажіть мені, а що тоді не готові? Якщо пусті склади, це вважається, що готові. Тому треба, по-перше, надзвичайний стан, раз, вводити в енергетиці. Був утворений більше 2 років тому надзвичайний енергетичний штаб при уряді. І хто чув про його засідання? Хто чув про його рішення? Їх немає, цих рішень. По-третє, треба негайно вносити зміни до бюджету, міняти суми на надання субсидій, оскільки зростають ці тарифи. І більше сьогодні, майже всі в Україні потребують сьогодні підтримки, компенсації вартості тарифів. І тому треба обов'язково дати людям цю компенсацію, щоб не більше 10% від сімейного бюджету йшло на комуналку, все, що вище, компенсували за рахунок державного бюджету. Тому що коли влада розказує, що не виростуть тарифи, це просто обман. Ви коли бюджетним установам даєте газ по 20 гривень, хіба це не зростання тарифів? А коли підприємства купують газ по 40, по 50 гривень за куб, хіба це не зростання цін на абсолютно всі продукти? Зарплати ж і пенсії не ростуть. А коли підприємство купує газ дорожче, воно витрати на кого перекладе? На нас? Собівартість зростає, залізу до нас в кишені, і ми будемо більше за все платити. За хліб більше платить, за м'ясо, за сало, за ліки. Це тільки он слуги по 20 гривень десь там говядину і сало купують. Виходить цей котлета Коля і розказує, що він по 20 гривень сало купує. Кістки за 20 гривень собачі ніхто не дасть. А вони десь, ви покажіть, в якому місці ви те сало по 20 гривень купуєте. Щоб всі люди знали, куди піти і купити його. І сало, і м'ясо, і все остальне. Олег Валерійович, як ви ставитеся до рішення Російської Федерації із 1 листопада зупинити постачання Україні вугілля? Це третина взагалі від усіх поставок вугілля в Україну. А як ми будемо компенсувати, оскільки у нас і так само зараз є дефіцит шалений того самого вугілля? Для Росії енергетика – це завжди зброя. І це ми бачимо на прикладі Молдови, коли вони сьогодні їм викручують руки і ставлять умови, щоб вони відмовились від домовленості з Євросоюзом взамін на угоду про газ. Те саме дії Росії щодо України. Але я пропонував би розділяти дії Росії і дії української влади. Тому що то, що Росія агресор, то, що Росія вставлятиме палки, то, що Росія робитиме все, щоб Україна стала на коліна і приповзла до них домовлятися про газ, про електрику, про вугілля, для нас це не новина. І українська влада точно це знає. І в мене питання не до Росії. Що робитиме Росія, ми знаємо. Упродовж останніх 8 років ми бачимо, що вони роблять. Вони вбивають наших людей, вони окупували наші території, і вони роблять все, щоб Україна була енергозалежною, зокрема і залежною загалом. Але в мене є питання до української влади. Що вони зробили для того, щоб Україна не ходила до Росії і не попрошайнічила? Що вони зробили для того, щоб Україна стала енергонезалежною? Що вони зробили для того, щоб на українських складах було вугілля і щоб українці споживали українську електроенергію, а не російську чи білоруську. І відповідь, на жаль, вони нічого для цього не зробили. Навпаки, за останні 2 роки в результаті політики президента Зеленського і його партнера Коломойського, якому на розграбунок була віддана повністю енергосистема країни, Україна повністю втратила незалежність. Ми сьогодні фактично повернулися в ситуацію, коли ми не можемо без російської електрики, без білоруської, а читаю російської, тому що білоруська АЕС була побудована за російські гроші, ми не можемо пройти без них опалювальний сезон. У нас немає ні вугілля, ні електрики. І тому вся відповідальність за провал, за катастрофу, фактично енергетичну масштабну кризу в Україні, у першу чергу лежить на українській владі, яка знали, ми як опозиція, радикальна партія, пропонували, що треба робити, що зробила
влада, вони зробили все навпаки. Вони добили вугільну галузь. Он вам приклад, об'єднання «Добропільвугілля» видобувало 4 мільйони тонн у приватних руках, коли його забрали в державну власність, а фактично віддали Коломойському, сьогодні менше 2 мільйонів тонн видобуває. Те саме з енергетикою. «Центренерго», державна компанія, до 19-го року була прибуткова. Коли Зеленський віддав цю державну компанію на грабеж Коломойському, ця державна компанія з пустими складами, і ми відновлюємо імпорт електроенергії. Тобто політика української влади зробила все, президент Зеленський і його партнер Коломойський зробили все для того, щоб Україна повернулась в енергозалежність до Росії, щоб ми чекали подачок від Росії, щоб ми фактично втратили свою незалежність. Але дивіться, яка ситуація. Коли минулої зими так само була криза, були, пам'ятаєте, які шалені мінусові температури, і коли у нас була нестача вугілля, ми переходили на газ. Той газ, який ми закупили влітку, ще напередодні, подешевше. Зараз бачимо, що і вугілля дорожче є на ринках європейських, і газ дорожче є, що очевидно. Так, можливо, якась патова ситуація виходить? Ви кажете, ви говорили уряду, що робити. А от що робити у цій ситуації? Ми отримали по Стокгольмському арбітражу 3 мільярди доларів 3 роки тому. Їх треба було пускати не на піар-акції Зеленського, а на інвестування в видобуток власного газу. Акції – це дорога? Не тільки дороги. Ленточки перерізає чорт знає де. На кожному придорожньому туалеті перерізають ленточки. Так оці гроші повинні були піти на збільшення видобутку власного газу, на енергомодернізацію, щоб зекономило мінімум удвічі зменшення споживання, і на теплі кредити, щоб кожна людина, яка хоче поміняти котел, поміняти вікна, двері, щоб вона отримала державну підтримку, зробили програми енергозбереження і менше споживали газу. Це перше. Друге. Максимально сприятливі умови для того, щоб завести сюди інвесторів для видобутку власного газу, власного вугілля, власних енергоносіїв. Вони роблять навпаки. Вони сьогодні приймають у парламенті закон 56.00, про підвищення податків. Самі свої гроші, які вивели із Приватбанку, ховають в офшорах, не платять податків, потім ходять по ефірах, розказують, що офшори – це хорошо, а нам усім вони піднімають податки. Бабуся, яка в селі 50 соток городу обробляє, новий податок 20%. Фермеру, який має 2 гектари землі, власник пая, новий податок 20%. Людині, яка інвестувала гроші, купила квартиру, щоб продати і заробити 3 копійки, новий податок 20%, самі в офшорах ховають гроші, не платять податків, а всім українцям нові податки. Хто сюди принесе гроші, коли вони кожний рік, кожні півроку міняють податкову політику і фактично сьогодні влаштовують податковий терор проти українських громадян? Подивіться ініціативи уряду. Вони збираються прийняти закон про так звані непрямі методи контролю за українськими громадянами. Тобто, вони будуть дивитися, що ви купили, рівняти із тим, які у вас доходи. І якщо ваші доходи задекларовані не відповідають тому, що ви купили, ви повинні будете заплатити податок. Я звертаюся до президента Зеленського. Я звертаюся до тих, хто при владі, і ті, хто має офшори. Чого ви контролюєте доходи громадян? Покажіть приклад. Верніть з офшорів гроші, які ви вивели туди. Заплатіть податки. Задекларуйте ці гроші, і хай вони працюють на українську економіку, а не купляють нерухомість за кордоном. Там ховають гроші, там легалізовують. Тут в Україні не платять податки, а з українців хочуть дерти нові податки. Тому зміна інвестклімату, зміна податкової політики. А загалом, я вважаю, зміна влади. Тому що якщо 77% українців вважає, що країною керують аморальні, корумповані ідіоти, це означає, що мають бути як мінімум дострокові парламентські вибори. Для того, щоб українці обрали новий парламент, новий уряд, який хоча б забезпечить лікарні киснем. Я вже не кажу про обіцяні робочі місця для українців це, і все інше. Це окремо так. Єдине, що, ну, знову попрошу вас, ви тричі назвали ідіотами, до вас потім не прийдуть, до нас прийдуть, давайте без ідіотів. Ну там, аморальні, їде, скотині, вони, як ви любите, тільки без ідіотів. Хвилину, вони можуть переходити до мене, до вас, повірте мені, вони, Зеленський вже, я вам розкажу, Зеленський недавно збирав нараду у своєму кабінеті і роздає команди проти мене порушувати кримінальні справи.
і потягнути мене до суду і сажати. Я це знаю точно. Так. У тому числі і справа, яка була сфальсифікована проти мене по тому начебто нападу на Геруса. Тобто вони запускають в Україну російську електрику, я проти цього борюсь, і замість того, щоб посадити тюрму тих, хто знищив українську енергосистему, вони хочуть посадити у тюрму Ляшка, який бореться проти цього. Але надавали, вони не прийдуть до кожного з тих 90% людей, які вважають, що влада зробила їх бідними, які вважають, що завдяки корумпованій владі люди гірше живуть, які впевнені у тому, що країну керують некомпетентні ідіоти. Вони до кожного в хату прийдуть? Да, вони хочуть це зробити. Забрати в людей право голоса, перенести на рік вибори. Вони хочуть заборонити незалежні ЗМІ, щоб люди не знали правду. Але цю країну ще не один диктатор не здолав. Олег, цю націю не переможе ні один ніхто. Диктатор. Але ви сказали про перевибори, про вибори дострокові до парламенту. А яка може бути офіційна причина цих виборів? Ми ж розуміємо, що там перелік вичерпний підстав для розпуску парламенту. Що це може бути на сьогодні? Давайте згадаємо. Минулий парламент Зеленський розпустив з якої підстави? Тому що був у нього низький рейтинг довіри. Минулий парламент був розпущений абсолютно неконституційно. Не було жодної підстави, яка передбачена Конституцією для розпуску минулого парламенту. Єдина причина, чому був достроково розпущений раніше на 2 місяці минулий парламент, так, це низький рівень довіри. Тоді на момент розпуску той парламент мав 8% довіри. Нинішній парламент на сьогоднішній момент по всій соціології рейтинг довіри 3%. От я вважаю, головна причина для дострокових виборів. Але тоді Конституційний суд дозволив. Тому що коли парламент не відповідає настроям людей, коли приймає рішення, які гроблять країну, яким люди не довіряють, цей парламент не має, він має юридичну легітимність, але він не має моральної легітимності, він не має народної підтримки. І це означає, що він повинен іти на перевибори. А ви скучили за парламентом? Скучили за парламентом? Ні. Я, що мені скучати? За чим? За цим гадюшником? Ну, я скучаю за своєю дитиною. От я його 2 години не бачу, за ним я скучаю. Я скучаю за зустрічами, за людьми. Тому що через корону, на жаль, я не можу так часто їздити, як раніше. За гадюшником я не скучаю. Олег Валерійович, а Данілов не так давно сказав в інтерв'ю, випадково, чи це його думка, чи це вкладено в його вуста позиція офісу, що він за жорстку президентську республіку. Це натяк на щось, як ви гадаєте? Так, да, я думаю, вони сидять і обговорюють, яким чином змінити Конституцію для того, щоб легалізувати де-факто те, що сьогодні є в країні. У нас же сьогодні де-факто є абсолютна президентська республіка всупереч Конституції. Президент Зеленський всім на світі керує. Хто знає прем'єр-міністра? Хто знає депутатів? Хто знає міністрів? Ніхто нікого не знає. Все це люди, призначені Зеленським. Зеленський хотів, він отримав абсолютну владу в результаті підтримки людей. Інша справа, що вони так розпоряджаються цією владою, як мавпа за гранатою. Вони цю владу використовують у власних інтересах для власного збагачення. І найголовніше, що вони забирають в усіх нас, це час. Час, який неможливо вернуть. За ці 3 роки можна було змінити країну. За ці 3 роки можна було зробити, маючи абсолютну владу, йому ніхто не заважає. У нього більшість в парламенті, його уряд, його правоохоронні органи, все його. Хто тобі може завадити проводити реформи, які треба для кожного українця? Ніхто. Заважає некомпетентність, аморальність, корумпованість партнерів, типа Коломойського. І взагалі заважає одне – небажання будувати країну. Вони набивають виключно власній кишені. Тому де-факто сьогодні ми маємо абсолютну президентську республіку. Я не проти сильної президентської влади, як в Сполучених Штатах чи у Франції, але за умови, коли є противаги. Сильний парламент, сильні незалежні ЗМІ і сильна незалежна судова гілка влади. Зеленський хоче зробити все навпаки. Вони вважають, що сильна президентська республіка – це коли вони всім керують з офісу президента. Натиснув на телефон – дав команду суддям. Натиснув на телефон – дав команду у філіал офісу, в який сьогодні перетворився парламент України. Натиснув телефон – дав команду закрити ЗМІ чи сказати, яка має бути редакційна політика. Це не сильна президентська республіка. Це безпреділ і диктатура, яка приведе в підсумку до програшу, до бідності кожного українця і до провалу економіки, до провалу країни. Тому сильна президентська республіка за умови сильного парламенту з контрольними повноваженнями опозиції, сильна президентська республіка за умови незалежного суду, щоб кожен українець, якщо влада
від рядового чиновника до президента порушує права українців, щоб кожен українець міг піти до суду і захистити свої права, навіть якщо ці права порушує президент України. Де ви знайдете сьогодні суд, який може винести рішення проти президента України? На жаль, таких судів дуже мало. Он, дивіться, у Верховному суді прийняли рішення, що указ президента по Конституційному суду незаконний. Чому апеляція? По закону на розгляд апеляції дається місяць. Уже півроку не розглядають. Тому що бояться. Тому що величезний тиск чиниться на суд. Якщо на суд чиниться тиск, якщо в Україні нема справедливого суду, для чого нам це треба? Ми не зможемо захистити свої права. І кожен держиморда буде порушувати права людей від села до самого верху, і ніде українці не знайдуть справедливості. Ну і ключове – це незалежні ЗМІ. Незалежні ЗМІ – це прививка, як ото зараз нам роблять прививку від коронавірусу. Незалежні ЗМІ, свобода слова – це прививка від корупції, це прививка від узурпації влади, це прививка від зловживань, це прививка від розкрадання, від усього іншого. От чому влада сьогодні намагається закрити незалежні ЗМІ. От чому влада сьогодні намагається зробити все, щоб в Україні не було свободи слова. Тому що свобода слова – це те, що не дасть можливість владі красти, і люди, що про це не знали. Олег Валерійович, я хочу так само нагадати, що нещодавно секретар РНБО пан Данілов сказав, що суди не менш небезпечні в Україні, ніж олігархи. Але якщо ми говоримо про олігархів, так само маючи такий вже потужний інструмент, як Рада нацбезпеки та оборони, зокрема у контексті санкційної політики, чому досі у нас не демонополізовані стратегічні сектори нашої країни, у тому числі і облгази? Ми знаємо, кому належить 70% облгазів в Україні. Чому тут не відбувається демонополізація, деолігархізація, настільки розпіарена зараз президентом Зеленським? Вочевидь, що зараз олігархи мають певний імунітет, а якщо імунітет, то від кого? Суди справді небезпечні для країни, для кожного українця, коли це продажні суди. Коли в Україні буде суд в результаті реальної, а не бутафорної судової реформи, коли в Україні буде суд, як в Британії, чи хоча б як в Сполучених Штатах, то це буде справді суд, який захищатиме інтереси громадян. Громадяни першими стають жертвами свавілля влади. І тому, коли влада під приводом так званої судової реформи хоче просто керувати судами, першими від цього постраждають українці. Тому що вони не зможуть захистити свої права від свавілля влади. Це перше. Друге. Про Раду національної безпеки і оборони і їхні санкції. Я перейменував би Раду національної безпеки і оборони на Раду корупційної небезпеки для України і кожного українця. Подивіться заяви Арахамії. Він розказує, що за те, щоб включили список санкційний, чи виключили із списку, платили по 300 тисяч доларів. Це ж корупція. Подивіться розслідування журналіста Дениса Бігуса, який показує, що між прийняттям рішення Ради РНБО про введення санкцій і виданням указу президента, який затверджує ці санкції, інтервал був 3 дні. За 3 дні ті, кого стосувалися санкції, переписали свій бізнес. Тобто, вони дізналися, що проти них вводять санкції, вони заплатили гроші, вони переписали бізнес, вони уникли санкцій. Хіба це не корупція? Тому сьогодні це фактично РНБО замість виконання своїх прямих конституційних функцій перетворилось на корупційну кормушку, де заробляють гроші на введені санкції, фактично розборки. І сьогодні вони хочуть у ручному режимі занести чемодан грошей, включили в санкційний список, занесли чемодан грошей, виключили з санкційного списку. От чому треба, щоб була конституція і були суди, які будуть розглядати по закону, а не те, що занесли чемодан грошей. Щодо деолігархізації. Яка деолігархізація? Ви вірите в ці казки? Всі розмови про деолігархізацію переслідують одну мету – забрати ЗМІ. На носі вибори, нові вибори. Ця влада повністю їх програє втрізь. Я прогнозую, оця партія «Слуг власного кармана», які себе називають «Слугами народу», вона не пройде в наступний парламент. Це колос на глиняних ногах. В кожному під'їзді, в кожному посольстві, всі розвідки світу знають, що це самий корумпований парламент. Що депутатам від партії влади в конвертах кожен місяць заносять десятки тисяч доларів. По року 200 мільйонів доларів іде фінансування чорним корупційним кешом на депутатів від «Слуг народу». А чого не зловили? Де питання? Де вони беруть?
беруть ці гроші? Хто вам заносить 200 мільйонів доларів? Чиї інтереси ви обслуговуєте? Це значить, що ви грабите українців, вам 2 долара ніхто просто так не дасть. А якщо дають сотні мільйонів доларів, це означає, що вкрали в українців через корупцію, через митницю, через податкову, через енергетику, через державні підприємства, де доводять до збитків і кладуть собі в кишені гроші для того, щоб далі узурпувати владу. Це має бути не просто підставою для розпуску парламенту, а для гучних і жорстких антикорупційних розслідувань, яких сьогодні немає. Тому цю кормушку, цей бордель треба прикривати, не ліжка міняти, як вони там 5 міністрів поміняти хочуть, ліжка переставити в борделі. Замок на бордель вішати треба. Бери шинель, іди домой, на вибори. Олег Валерійович, ну, ви не бідна людина. Да. Ви можете дозволити собі в своє задоволення і в задоволення розпуску парламенту наняти якогось детектива, який би сфотографував, як хтось один отримує в конверті. В нас же 200 депутатів кажуть, що всі отримують, і жодного підтвердження. Давайте разом, не знаю, може скинемося з вами, знайдемо підтвердження якесь, та й будемо їх гнати з тої Верховної Ради. Чому немає підтверджень? От про що. Це тайне стане явним. Я абсолютно впевнений, що скоро ми почуємо всі ці історії, побачимо. Я не збираюся робити роботу за антикорупційне бюро. Я не збираюся наймати приватних детективів у той час, коли в державному бюджеті за кошти платників податків передбачено мільярди, десятки мільярдів гривень на утримання правоохоронних органів і антикорупційних органів. І тому кожен українець, який з власної кишені платить на утримання цих органів, має право розраховувати на їхню справедливу, ефективну роботу і боротьбу з корупцією. Не ми з вами повинні скидатися на приватних детективів. У нас мільярдна армія борців з корупцією і правоохоронців. Хай виконують свою роботу. Це не голку в стогу сіна шукати. Це як мінімум 200 депутатів парламенту кожен місяць отримують ці гроші. І при компетентній професійній роботі дуже легко відстежити ці сотні мільйонів доларів корупційних чорних платежів, які йдуть, за моїми здогадками, із цього так званого великого будівництва, із контрабанди на митниці, із лобіювання корупційних схем, коли закони приймають, потрібні тим, хто заносить гроші. Тобто схем величезна кількість. Аналіт є прослуховування, є стеження, є аналітичні служби. Коротше, при бажанні можна все розслідувати і взяти за руку, аби було бажання. Чому сьогодні це не робиться? Тому що влада це покриває. Тому що влада займається корупцією. Але як тільки ця влада буде змінена, повірте мені, усі ці кейси антикорупційні будуть дуже гучними, розслідувані і будуть сидіти на лаві підсудних. А в попередні парламенти ви і раніше були у Верховній Раді, не роздавали гроші там інші політичні сили? Роздавали, звісно, роздавали. Гроші? Так коли до мене підійшов Онищенко і запропонував гроші. А скільки запропонували гроші? Я вже не пам'ятаю. 10 мільйонів доларів. За те, щоб ми не голосували, щоб наша фракція не голосувала за зняття недоторканності. Що я зробив? Я вийшов на парламентську трибуну і про це публічно повідомив. Після цього більше ніхто до мене не приходив. Просто і раніше, розумієте, нікого не карали за те, що гроші роздавали. В 7-му скликанні, в 8-му скликанні, вже коли там БПП, Народний фронт був коаліція, теж постійно про це говорили, Олег Валерійович. Жодного разу нікого не піймали за руку, нікого у мене, не посадили. У мене є пропозиція. Давайте, згадала баба і дівкою була, в минулому, позаминулому парламенті. Ця влада йшла на лозунгах, що вони і нові, що вони чесні, що вони не брешуть і так далі. Реальність виявила зовсім іншою, що це самий корумпований парламент, що депутати отримують сотні мільйонів доларів готівкою, і що ця влада, яка обіцяла боротися із корупцією, сама корумпована влада. Подивіться сторінки всіх міжнародних ЗМІ. У кампанії найганебніших корупціонерів хто? Президент Зеленський. Про що пишуть? Не про реформи в Україні. А держсекретар Блінкін приїжджає, американські розкази. 40 мільярдів доларів кожен рік крадуть в українців, крадуть із бюджету. ЗМІ пишуть, що президент Зеленський разом із своїм партнером Коломойським виводить гроші, які відмивають у Приватбанку, не платять податки і скуповують нерухомість. Я не хотів би, щоб мого президента, щоб президента моєї країни на перших сторінках ЗМІ зображали в компанії корупціонерів. Тому що це ослаблює Україну,
це завдає шкоди національним інтересам України. І безумовно, що сам Зеленський в першу чергу зацікавлений у тому, щоб відбулося прозоре розслідування. А для цього треба просто показати, звідки брав гроші, від кого брав гроші, за що брав гроші, скільки сплачено податків і куди витрачено ті гроші, які отримали. Ясність, прозорість, ясність – це те, що треба для України і для самого Зеленського. Да, у нас цього тижня ще була одна подія, яка не може не покоїти. Це перший раз на сході нашої країни ми використали турецькі байрактари. І тут ми подивилися неоднозначну ситуацію із реакцією наших партнерів. Зокрема, ви знаєте, що наші партнери по нормандському формату, німці та французи, вказали нам на обов'язковість виконання, зокрема, і Мінських угод, і того меморандуму щодо припинення режиму вогню, де прописано, що безпілотні літальні апарати можуть використовувати лише ОБСЄ, а ми не можемо їх використовувати. Значить, так вказали німці та французи. США, наші партнери, висловилися категорично, протилежну думку висловили і заявили, що навпаки наші партнери мають більше постачати Україні зброї і звинувачили у усьому Російську Федерацію. Як ви думаєте, чому такі розбіжності і такі паралельні реакції від наших партнерів? Українська армія сильна, озброєна, навчена, забезпечена українська армія – єдина гарантія нашого суверенітету. А дипломатія? Єдина гарантія повернення миру в Україну і наших територій. Ніхто з наших партнерів не верне на мир, не верне наші території, якщо ми будемо слабкі. Тому і озброєння, і харчування, і соціальний пакет для військовослужбовців, для сімей військовослужбовців – це те, що має забезпечити українська держава. Тепер щодо наших партнерів. Ми з великою повагою і великою подякою, коли є за що, ставимося до наших партнерів. Але треба пам'ятати, що всі наші партнери у першу чергу дбають про власні національні інтереси. Наші партнери ж не питали, що Україна в якому статусі залишиться, коли Німеччина побудує «Північний потік-2». Вони ж до нашої думки не прислуховувались. Вони ж робили це виключно у власних інтересах. Отак само Україна повинна слухати все, що говорять, а робити те, що вигідно для України і для українців. Відновлювати економіку, робити сильну армію, робити все, щоб робочі місця були в Україні, а не перетворювати Україну на сировинну колонію. Два тижні тому відбувається саміт ЄС в Києві. За результатами саміту приймають комюніке. У пункті 16-му комюніке пишуть, відновлять вивезення з України необробленого лісу. В чиїх це інтересах? Це в інтересах тих, хто наживатиметься на нашому лісі. Але це не в інтересах України, тому що з України знову вивозять сировину, а нам кредити дають, які потім немає чим погашати. І піднімають ціни, піднімають податки, щоб вернути мільярдні кредити, які набрали. Тому не все, що кажуть наші партнери, в інтересах наших національних. Коли українська армія захищається і коли нас обстрілюють із російської зброї, ми повинні берегти життя солдат наших. Ми повинні ту зброю знищити, безумовно. Чи нам пропонують, що хай нас розстрілюють, а ми повинні підняти руки і мовчати? Ні. Ми так себе не захистимо. Я перепитала у вас, Олег Валерійович, що з нашою дипломатією? З нашою дипломатією, я вважаю, що дуже слабка дипломатія. У нас провал на всіх фронтах. Подивіться по кордонах України. Скрізь горить. Ви не знайдете ні одну, ну майже ні одну. Польща і то умовно. А все інше ви не знайдете ні одну дружню державу. Румунія претендує на нашу територію. Угорщина підписує постачання газу в обхід України, я вже не кажу про зазіхання на Закарпаття. Білорусія фактично новий другий фронт, 1100 кілометрів російський фронт. Тобто в Молдавії викрали Чауса. Але і получили. Але дали газ, помирилися трошечки. 15 мільйонів, хіба то ціна помилки. Я вважаю, що то взагалі взятка за те, щоб забути про Чауса. Тобто, на превеликий жаль, у нас слабка дипломатія. Чому слабка дипломатія? Тому що влада слабка і некомпетентна. Як може бути сильна дипломатія при слабкій владі загалом? І від цього програє Україна. Тому що я вважаю, що в національних інтересах України
щоб у нас на кордоні, скрізь на кордонах українських, були дружні до нас держави. Знаходити слова, знаходити спільні інтереси, знаходити спільні дії, щоб із ворогів робити друзів. Для чого нам на рівному місці з усіма сваритися? Якщо ти з усіма сваришся, якщо в тебе по радіусу по всьому кордону одні вороги, це відволікання зусиль армії, ти не прикриєш всіх кордонів. Від цього ти тільки слабшим станеш. Тому дипломатія повинна робити все, щоб в Україні було більше друзів, а не плодити ворогів. Тим більше на українських кордонах. Олег Валерійович, Ляшко, Зеленський сказав про те, що на 99% все залежить від Путіна, коментуючи питання миру на Донбасі. Ви можете з ним погодитись чи ні? Да, я вважаю, що все, не 99%, але багато залежить від Путіна. Головне, що залежить від Путіна, він повинен дати команду вивести російські війська з Донбасу і з Криму. Оце головне, що залежить від Путіна. Все інше залежить від нас. Мати сильну армію, щоб захистити свою землю. Мати сильну економіку. Дати, щоб люди достойно жили в цій країні. Не Путін винуватий, що в нас люди їдуть по Польщах, клубніку збирають. А очевидно, українська влада, яка проводить таку економічну політику, що своїх людей робить бомжами в рідній країні. Закривають підприємства, та ж сама енергетика, ті самі сільгосппідприємства, дерибання землі, вугільна галузь і так далі, так далі, так далі. У нас всі привикли, що погане, зразу кивати на Путіна. Да, Путін винен, ми знаємо, в чому винен. Захоплення нашої землі, російська агресія, вбивство наших громадян. Але величезна відповідальність за стан справ в країні, у першу чергу за економіку, за багато інших проблем, лежить на українській владі, на її некомпетентності. Що, Путін винен, що в Одесі чи в Чернігові кисню немає? Не Путін винен, а мародери, які вкрали гроші з ковідного фонду і набили власні кишені. Путін винен, що в українських селян землю забирають і корови в селі немає? Ні. А українська влада, яка нічого не робить для того, щоб підтримати фермерів, а навпаки роблять це, щоб підтримати свого партнера Вєрєвського, олігарха, якому знизили податки. Фермер, який переробляє в селі продукцію, 20% податок платить. Партнер Зеленського Вєрєвський, який має групу в парламенті і голосує, як владі треба, 14% платить податку за те, що вивозять зерно з України. Сьогодні в парламенті фактично немає монобільшості. Реальна більшість – це олігархічна більшість. Це у складі фракція «Слуги народу» і олігархічні групи Коломойського і Вєрєвського. Олігархічна більшість в парламенті, яка сьогодні є. Олег Валерійович, так все ж таки, от те, що питає Ангеліна, але влітку ми бачили і чули заяву Вікторії Нуланд, яка, здається, це було інтерв'ю Радіо Свобода, і Вікторія Нуланд каже, ви знаєте, в шаленій корупції в Україні винуватий Путін, тому що Російська Федерація підкуповує українських чиновників, тим самим Путін дестабілізує ситуацію в Україні не тільки на фронті, а й в економіці, і там, де от ви кажете. Ви погоджуєтесь з Вікторією Нуланд? Я не виключаю, що це може робити і Росія, безумовно. Ой, російська агентура і спецслужби тут активно працюють. Але для того створення антикорупційні органи. Байдуже, хто їх підкуповує. Путін, не Путін. Хто взяв взятку в тюрму? Взяв взятку в тюрму. Ну, каже, спокуса велика у українських чиновників, тому що у росіян грошей багато. У росіян справді багато грошей, але ми своє захищаємо. Ми захищаємо свою землю і свій мир. Ми не претендуємо на гроші росіян. Нам не треба рахувати, у кого що є гроші. Нам треба зробити, щоб в Україні, в українців, у кишенях було багато грошей. І для цього є всі можливості. Ми самодостатня країна. Ми велика нація. І хватить ото ходить по всьому світу просити. Янукович у Путіна просив. Ми сьогодні в МВФ ходимо, просимо. Ми можемо самі себе повністю забезпечити. Давайте вставати. Питання. Тоді продовж корупції. Як ви думаєте, в команді Зеленського є люди найближчі до нього, які можуть брати гроші у Росії? Я зараз говорю не про побутову корупцію, а про корупцію геополітичного масштабу. Я впевнений, що в органах влади маса агентури російської. І в Міноборони, і в СБУ. У владі саме Зеленського? Безумовно. Чи це просто взагалі? Ні, у владі, безумовно. Подивіться на їхні рішення. А злити цей Вагнергейт, а багато інших спецоперацій. Тобто це все на користь Росії? А на чию користь? Коли замість того, щоб затримати терористів, які збили малайзійський Боїнг, їх відпускають, то на чию це користь? Тобто я так розумію, що по суті зараз є підстави створення ТСК і по суті оголошення
ну, початку процедури імпічменту. Якби сьогодні в парламенті була дієва опозиція, то підстави для оголошення початку процедури імпічменту було б і розслідування Pandora Papers про офшори Зеленського-Коломойського, Вагнергейт, викрадення Чауса, заведення в Україну російської електрики. Але ніхто цього не робить. Тому я вам хочу сказати, що після нових парламентських виборів, коли радикальна партія повернеться до парламенту, перше, що ми ініціюємо, початок процедури імпічменту президента Зеленського. Ми очолимо цей процес, ми доведемо його до кінця, ми відправимо президента Зеленського в відставку через імпічмент, і це буде прививка для всіх президентів майбутніх. А вас налякає те, що у вас немає поки що бар'єру в соцдослідженнях? Думається, радикальна партія. Вся соціологія показує, що радикальна партія впевнено проходить до парламенту. Там же 5% бар'єру. Останнє опитування КМІСу 5,6, і я впевнений, що ми будемо в парламенті. Бачите, казали, не скучили за Верховною Радою. Але ти не можеш говорити. Я йду до парламенту, тому що мільйони українців підтримують нашу команду. Тому що програма радикальної партії – це сильна, самодостатня, незалежна реально Україна. Тому що суверенітет України – це не просто герб, гімн чи прапор. А суверенітет України – це можливість приймати самостійні рішення в інтересах своєї країни і своєї нації. Але бачите, опитування показують, що Зеленського трохи більше 20%. Тобто рейтинг потроху падає, але незначно. Рейтинги. Я рекомендую президенту Зеленському не на рейтинги дивитися, а для початку хоча б прочитати Конституцію, гарантом якої він є. Це ми дякуємо Олег Ляшко, лідер радикальної партії, людина, яка не скучила за політикою, але балотуватиметься. Дуже, Олег Валерійович.